чергову автівку передаємо для наших захисників. Щиро хочеться перші слова подяки сказати Збройним силам України, силам оборони нашої країни за те, що бережуть наш мир і спокій в нашому місті. Ну і, звичайно, щирі слова подяки громадській організації благодійному фонду «Крила волонтера». Андрію, щиро дякую вам, що ви відкликаєтеся на наші запити, відкликаєтеся на запити військовослужбовців. Сьогодні цей автомобіль поїде в нашу 72-гу бригаду, тому щиро слова подяки всім, хто долучається. В тилу ми повинні допомагати нашим Збройним силам України, не втомлюватися, тому все буде Україна, слава Україні! Героям слава! Дякую!